доброго дня. А ще, як казали в зікранцях, доброго здоров'ячка, шановні земляки. Дуже-дуже рада бачити вас сьогодні на цій зустрічі, бо це хвилюючі зустрічі, які заряджають нас позитивною енергією, додають нам більше спогадів, але завжди чому спогади супроводжуються ще мому серці, а іноді сльозами. І завжди дякувала тим, хто допомагав організувати це в кінці. А сьогодні мені хочеться самого початку подякувати тим, хто допомагає нам організувати цю зустріч. Це ПСП «Дружба» Семеренко Сергій Васильович, агрофірма «Млин», директор Піхтін Володимир Анатолійович, ПСП «Тукалівське» Тимченко Микола Миколаєвич, сільськогосподарське підприємство «Семаль» Литвиненко Анатолій, агропідприємство «Агрік» Горошинський Сергій Володимирович, агропідприємець «Головко» Анатолій Васильович і телекомпанія «ТРК Інформ» Книж Любов Вікторовна. І ще хочу подякувати нашим дорогим гостям, які ансамблю «Резонанс» Сєніч і Хутько. Вони завжди допомагають нам у проведенні цього свята. Велике вам спасибі і низький вам уклін за те, що ви допомагаєте здійснитися нашим деяким мріям. На наше свято завітали голова Оболонської об'єднаної громади Пустовойтов Борис Васильович. Надамо йому слово, будь ласка. Доброго дня, шановні земляки. Дозвольте мені у цей святковий день, сьогодні свято єднання, коли ви зможете зібратися усі разом, побачити один одного, привітати, поділитися своїми думками. Дозвольте мені вас привітати також із цим святом, святом єднання, з обжинками, із ялучним спасом. Побажати вам щастя, здоров'я кріпкого, всього вам самого найкращого, посмішок вам дуже багато, здоров'я. Частіше вам збиратися тут, посміхатися. І не тільки у цей день. Дай Бог, щоб ви частіше зустрічалися і частіше спілкувалися. А зараз дозвольте нам вручити такі собі вже символічні грамоти. Виконкомом Оболонської сільської ради нагороджується Попов Роман Валентинович, житель села Тукали, за людяність, небайдужість, допомогу жителям села та з нагоди дня села Зікранці. Роман Валентинович, тут немає, так? Виконком Оболонської сільської ради нагороджує Третяка Євгена Івановича за людяність, небайдужість, організацію святкових заходів та з дня нагоди села Зікранці. Грамота виконкому Оболонської сільської ради нагороджується Кандул Людмилу Хатіївну, жительку села Зікранці, за людяність, небайдужість, підтримку жителів села та з нагоди дня села Зікранці. І ще раз прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від виконкому сільської ради, від усіх земляків. Щастя вам і здоров'я кріпкого. Самотня хата. Самотня хата край села, стоїть одна, стоїть сумує. Моя рідня її звела, давно вона вже не квітує. Самотня хата в бур'яні, нема стежок, нема калини, лиш чорні вікна кам'яні, і не цвітуть більше жоржини. Вона ще хата, мов жива, на вітрі двері ще скриплять, дах з очерету догнива. Похилі хати ще стоять, а була ж біла-біла, як сніги, а була ж статна ця оселя,
коли батьки у ній жили, коли цвіли сади і села. Самотня хата ще стоїть, яка жура, який безвихід. Бува том чапля пролетить, та пронесеться пилу вихор. І в душі пустка, і печаль, і в серці біль, і туга. Моєї хати із дитинства жаль, за що їй от така наруга? Не можу більше я писати, душа не винесе скорбот. Нехай квітують українські хати, і не вмирають наші села і народ. Клименко Віталій Петрович, заслужений економіст України, місто Суми. І черечні в саду запрошу до себе гость, ти там мого полюблю. Кращі вина, кращі страви я поставлю на столі. Гуляй, полюбі, друзі, від зорі до зорі. Наливай, наливай, хай хвіліє голова. За здоров'я пив'ю наше, за тих, кого нема. Наливай, наливай, за жінок і за любов. Друзі, ми поповні, і нальємо повні знов. Пригодне садичок, і не їсти світ тоні, і залишиться надов наших дружок від землі. А поки що веселімось, годі тату ти в журбі. Від зорі до зорі. Не зі Кранців я не зі кранцянин. Я з Оболоні, і життя мого так почалась стежина, але пов'язаний навік я зі кранцями, з вами, бо звідси в мами вся її родина. Тут днів провів, щасливих не злічити, і душею прикипів, немов до дошки цвях. І якби можна було ще життя прожити, то я б його провів у Зікранцях. У Зікранцях, де кожен з вас жив, де череда була під сотню аж корів, а ввечері після тяжкої праці пісні лунали в кожному з дворів. Де на Брудку лунав дитячий сміх, де на Козацьку всі ідуть санчатами, і де людей з дитинства знають всіх. Куди чека бабуся в гості з пиріжками? А ще автобус їздив щонеділі, і до магазину йшли гулять при першій зірці, де тиждень всі гуляли на весіллі, і, а біля ферми випасали свівці. Від вишень цвіту все село біліло, хліб серпневий тут ще й досі пахне. Шкода, що ці часи вже пролетіли, та спогад мій про Зікранці не згасне. Сьогодні з'їхали сюди, з усіх усюд, туди так кличе образ тата й мами, що я кажу сміливо на весь люд, сьогодні кожен з нас із вами зікранцянин. Дякую. Загубилось моє щастя, мов зузулілі, у шовковій вишиванці промлистих зір. І не знаю, що діяти, як знайти тебе, бо ця нічка чарівниця зрадила мене. Ворожила, не бадала, моє серце щарувала, промайнула, мов вечірній птах. Заблукала серед гаю, що тепер робити маю, залишився смуток на очах. Любове приворожена, полонила ти мене. Ой, ворожко, ти моя суджена, я знайду поліцю.